Біля ангела скорботи в обласному центрі сьогодні зібралися близько 100 людей. Вшанування пам'яті політичних репресованих розпочали з хвилини мовчання. За загиблими від тоталітарного режиму священики відправили панахиду. Серед політичних репресованих впродовж 1937-38 років – жителі Хмельницької області. Серед них понад 120 тисяч краян заарештовано, 53 тисячі розстріляно. Такі дані наводить Інститут національної пам'яті. Що таке політичні репресії, знає голова Хмельницького обласного товариства політв'язнів, репресованих та членів їх сімей Кузьма Матвіюк. Його заарештували у 70-х роках. Був рух національного відродження шестидесятників, і там, коли пишуть про цей рух, то в енциклопедіях, то коли говорять Світличний, Сверстюк і інші, то інші – це Матвіюк. Я був заарештований, ну, в мене звучить стаття на ґрунті націоналістичних переконань з метою підриву та послаблення радянської влади. Виготовляв, зберігав, поширював антирадянські матеріали, а також сам писав їх. Згадали сьогодні і кримських татар, які постраждали від тоталітарного режиму. 18 травня в Україні відзначають День боротьби за їхні права. Насильницьке виселення народу з півострова відбулось впродовж 18-21 травня 1944 року. У родині Анни Жукової депортували старшу сестру її бабусі. Моя бабуся розповідала моїй мамі, розповідала мені. І багато вона забула, багато не розповідали, бо це було страшно. Як вашій бабусі вдалося уникнути депортації? Вона була в маленькому селі, і вона не дуже, тоді вони прийшли занадто пізно, тобто вони вже встигли сховатися, і вони дуже багато переховувалися, знаходили невеликі якісь ліси, такі глибинки, там, де можна було сховатися, там, де можна було якось вижити. Дарина Денисенко, Віктор Кривий, новини, Поділля-Центр.